Затримані українськими силовиками терористи та диверсанти бояться повертатись до своїх поплічників. Як повідомив екс-голова зовнішньої розвідки Микола Маломуш, є випадки, коли терористи не хочуть брати участь в обміні полоненими через небезпеку, яка чекатиме на них по той бік лінії вогню. Проводиться вербовка. От просто-напросто вони включаються в списки, але вони вже, наприклад, співпрацюють або з тою, або іншою спецслужбою. От з ними проводиться відповідна робота. Зокрема, каже Микола Маломуш, заарештовані бойовики зазвичай бояться, що після повернення на окупований Донбас їх судитимуть за зраду, так звані народні суди ополченців. І в такій ситуації для декого краще отримати кримінальне провадження в Україні, аніж бути розстріляним або відшмагованим батогами своїми ж товаришами по зброї. В СБУ кажуть, арештанти-бойовики самі вирішують, чи бути їм обміняними. Тобто обмін полоненими не примусовий. Це індивідуальна воля кожного з них, і така ситуація не є масовою. Так ми зафіксували декілька десятків таких випадків, але це воля кожної людини. Тому ми відповідно чи відповідним чином і реагуємо, і дозволяємо людям діяти так, як вони хочуть. На сьогодні, за офіційними даними, є 49 людей, які перебувають у слідчих ізоляторах на території України і не хочуть на волю на окупований Донбас. Два місяці тому керівник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк заявив, що цих людей примусово обмінювати не будуть. Минув час, у Службі безпеки України нас запевнили, що арештанти свою думку не змінили і наразі перебувають під вартою.